продовжуєте наукові дослідження, і це надзвичайно складна робота і надзвичайно видатні результати за останні декілька років. Ми їх відслідковуємо. Дійсно надзвичайні. І Полтавська мала академія наук зазвучала і на міжнародних площадках, і в різних країнах, де дуже гідно показала і область, і показала, що цей комунальний заклад, ну я думаю, що один із таких надзвичайно успішних закладів не лише в нашій області, але й в Україні. Тому чудові здобутки, чудові показники, надзвичайно складна праця і департаменту науки і освіти, і керівництва Малої академії наук, і кожного вчителя, кожного керівника закладу освіти. І, звичайно, перш за все, це наші науковці. І я думаю, що це самий такий найкращий вклад, те, що ви можете сьогодні зробити, підтримати нашу державу, нашу країну саме таким чином, підтримати Збройні Сили.